Зеленський запросив Трампа, якщо ж йому є що сказати, він бачить сценарій закінчення війни на наших умовах, напевно ж, да? То хай приїжджає і розповість. А ми продовжуємо відпрацьовувати по законних морських цілях ворога. Тепер і Новоросійськ уже зустрічається із тривожними плановими мероприятиями. Про це не тільки говоримо просто зараз. Ірина Узлова, мене звати, зі мною Олександр Мусієнко, керівник Центру військових досліджень. Олександре, вітаю, рада бачити, слава Україні! Героям слава, вітаю. Велике інтерв'ю дав президент України Володимир Зеленський виданню Bloomberg. Там він, звісно, бо видання ж Bloomberg, сказав про те, що ми готові побачити Дональда Трампа, вислухати його мирний план. Якщо Трамп знає, як закінчити цю війну, він має сказати це сьогодні нам. Якщо є ризики в цьому плані для української незалежності, якщо ми втратимо державність, ми хочемо бути готовими до цього, ми хочемо це знати. Сьогодні зранку публікація Політіко говорить нам, що да, є сценарій у Трампа, але якраз там є і ризики для української незалежності. Тому що Трамп пропонує віддати частину території, пропонує не розширення НАТО на схід, тобто не вступ туди ні України, ні ще й Грузії. Чи приїде Трамп? Бо я підозрюю, що ні, бо Зеленський його далеко не вперше запрошує. І ось такі його пропозиції. Чи можуть вони лунати в такому форматі зараз, а коли потенційно Трамп прийде до керма Білого Дому, бути зовсім іншими? Вибачте, правильно, я думаю, в цій ситуації, тому що з'являється дуже багато зараз публікацій в медіа про те, що якісь перемовини може вести команда Трампа, його оточення з Росією, уже на цьому етапі, на цій стадії перемовини, які можуть передбачати, в тому числі, скажімо так, ну, обговорення найважливішого – це російсько-української війни і взаємних поступок. Тільки чомусь це все комунікується з російською стороною, як пишуть західні медіа американські, але немає комунікації з Україною. Тому я думаю, абсолютно правильний крок українського президента, що нехай приїде Дональд Трамп і скаже або пояснить, як він це бачить, як він бачить завершення війни, чи підтримує він ідею мирного саміту президента України тощо. Тому що я думаю, власне кажучи, зараз от на тлі того, що відбувається, взагалі зараз такі цікаві речі почали відбуватися, тому що дуже почала пришвидшуватись якось, мені здається, Росія. Тобто якось з російського боку якісь сигнали, західні медіа про це пишуть. Знову ж таки візит, те, що ми обговорювали вчора, візит Віктора Орбана, угорського прем'єра, який прагне бути фактично посередником у цій всій історії. Ну і воно це все, скажімо так, скидається на те, що Росія активізувала певний мирний трек. І питання тоді чому? Чому з'являються публікації у медіа, чому якісь зливи про те, що Росія десь там щось там, був цей російський літак на території США в Нью-Йорку, так, чи не був, але ж, скоріш за все, був, який прилітав і передавав якісь послання і тому подібне. І це все наводить на думку, що чому Росія так почала поспішати. І в мене є два пояснення. Тому що перше пояснення, ну взагалі пояснення таке, вони хочуть якогось прогресу ще до виборів. І хочуть закинути свою ідею. Або ідею Китаю. Тобто про мирні перемовини і хочуть це ще до виборів США. А чому так? Тому що, я думаю, вони розмірковують наступним чином. Що, по-перше, якщо прийде Трамп, то вони не впевнені, що він буде робити. Я так думаю. Тобто вони не знають, що він буде робити, як він буде діяти. Можливо, він схилить Україну одразу до перемовин і все. А можливо, навпаки, він десь дослухається до своєї команди і навпаки допоможе Україні, аби виборювати цю перемогу чесно і справедливо на полі бою. Два сценарії, які можуть бути. Наступне, якщо буде Байден, переобереться. Чого чекати? Чи не чекати, що допомога і підтримка України стане ще активнішою, що в нього будуть розв'язані руки і фактично він буде прагнути продемонструвати? Це, зокрема, ну, скажімо так, зокрема продемонструвати це і народу в Сполучених Штатах, і не тільки про те, що дивіться фактично, як він може досягати перемоги, і як він може діяти інакше. В нього вже будуть розв'язані руки. Там головне пройти проміжні вибори в Конгрес, демократам зайняти хороші позиції, і дещо буде інакше. І ось почався такий рух, який свідчить про те, що щось відбувається. Ми можемо говорити про тренди загальні. Що відбувається тепер з нашого боку? Україна зробила дуже правильні речі, тому що глобальний саміт миру, він продемонстрував, що ми зараз в авангарді цієї позиції. Ми попереду цієї позиції про будь-які мирні перемовини. І ми її фактично, ми в цьому лідируємо і кажемо, ось ми тут.
Росія тут наздоганяє з іншими, які починають про якісь мирні плани говорити, щось і так далі. Тобто дискусію започаткувала Україна, виходячи з позиції України. Це важливо. Наступне. Президент України сказав про посередника, от він тут, як тут з'являється, Віктор Орбан приїздить до Києва. Дуже швидко, правда? А як так стається, якби Кремль не погоджував? А як так стається, якби Китай був проти? Я не думаю, що Віктор Орбан діяв би на свій страх і ризик і ще й пропонував певні ініціативи з припинення вогню. Ну, тобто, власне кажучи, треба сказати, що йдуть певні кроки, йде певний процес, а Україна намагається утримувати в цьому лідерство. І природньо, що за таких умов президент говорить, ну, для чого говорити щось без нас? Давайте ми вислухаємо вашу позицію, вислухаємо позицію Трампа, можливо, його радників. Можливо, хтось із радників Трампа завітає або зустрінеться десь і пояснить, і вислухає українську позицію. Синхронізують точки зору, і тоді можна буде про щось говорити. Тому я вважаю, що це правильно. Дійсно, активізувалися знову мирні треки, так звані мирні. Ердоган запропонував Путіну створити підґрунтя для угоди про припинення вогню в Україні. Туреччина може сформувати підґрунтя для угоди про припинення вогню, а потім досягнення миру між Росією та Україною. Ну, що вже тут говорити про стамбульські домовленості, да, які все забути не може російський диктатор. Ну і взагалі бажання Ердогана завжди бути на плацу і фронтменом переговорного треку. Нагадаю, що сьогодні, 3 липня, в Казахстані президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган і китайський лідер Сі Цзіньпінь провели переговори з диктатором російським Путіним. До речі, Пісков, це ми наступним питанням візьмемо, каже, що говорили, звісно, із китайським лідером про Україну і про неможливість будь-яких переговорів без залучення туди Росією. Не вказує Анадолу видання, яке цитує пропозицію Ердогана про створення ґрунту для угоди, що на це відповів Путін. Ну, що він може на це відповісти? Що він хоче угоду, не припиняючи ніколи вогонь, бо Росія 200 разів за 8 років початку вторгнення порушувала всі мирні домовленості, що він хоче 4 наші області, що він хоче Крим і хоче не вступ до НАТО? Чи на що сподівається Ердоган, я перепрошую. Ну, справа в тому, що я от якраз говорив вчора, що треба моніторити, я моніторив ЗМІ в зв'язку з приїздом Орбана Угорщини, Туреччини і Швейцарії. Так. Там все сходить. Ну, треба їх ще німецькі можна, ну там це зараз поки що в меншій мірі. А чому ці? Тому що Угорщина стежить за реакцією Туреччини, Туреччина стежила за тим, що буде робити Орбан. І в нас з'явилися два посередника, з'являються, Ердоган і Орбан. А з Ердоганом уже пробували, з Орбаном ще ні, власне кажучи. І тому тут, ну, тут Орбан треба дещо поза конкуренцією все ж таки. Ну і, власне кажучи, чому швейцарський? До речі, Орбан дав інтерв'ю перше за результатами візиту саме швейцарському медіа, швейцарському журналісту. Це не дивно. Чому Швейцарія була обрана? Тому що саміт миру. Це теж, до речі, такий акцент, який був зроблений. І тому що в розвиток цієї ініціативи, я думаю, що Орбан так само хотів десь сподобатися і Україні, і українському президентові, зарекомендувати себе таким посередником. Що він за це захоче взамін, ще питання. Чи він, ну, я думаю, що він, звичайно, захоче війти в історію, як людина, яка відіграла велику роль, це безумовно є. Ну, ще побачимо далі. І тепер включається Ердоган. І Орбан, і Ердоган сходяться в чому? Припинення вогню. Значить, вимальовується якась тенденція. І один, і інший говорять це, я думаю, після того, як вони контактували з Кремлем. Отже, можна констатувати, що ця позиція йде не тільки з Кремля, а, можливо, йде і безпосередньо із Пекіна, із Москви. Тобто я би сказав, що з цих двох столиць. І, власне кажучи, у нас вимальовується певний уже формат тих, хто починає говорити в один голос. Ну, а далі, звичайно, що своє слово буде говорити Україна. Тобто вони висловили позицію, яка йде звідти, а далі ми будемо формувати свою позицію, не поспішаючи. Це ж, мабуть, Росія почала поспішати. То чому нам поспішати? Ми вивчимо умови, да, як там говорять в Кремлі, ми все ізучимо і так далі. І тоді, як сказав президент, будемо формувати нашу позицію. Тобто ось ці всі зараз сторони, які активізовуються і говорять, Туреччина, Угорщина, Китай, який це контролює, очевидно, із Росією, консультує, може, Росія там, да? Це вони хочуть об'єднатися в таку групу, скажімо так, яка буде на щось давити. А які країни, цікаво, вони ще можуть до себе підтягувати?
Справа в тому, що ніякі. Бажаючих не так багато. Достатньо буде. Тобто все. На цьому, в принципі, можна сказати, список закінчений. Це вже і так багато для початку. Ніхто не хоче з Путіним говорити. Це ж не так просто хто хоче з Путіним говорити. Спробуй знайти. Уже те, що знайшлося як мінімум двоє, принаймні ці, які ще про Китай невідомо. Китай ще не висловився, до речі, стосовно припинення вогню в чергове. Нічого вони не казали. Побачимо, що Китай скаже. За результатами саміту ШОС, я думаю, що вони щось скажуть. Але от, як мінімум, Туреччина і Угорщина, які готові пропонувати певні свої послуги і будуть конкурувати. У нас, я можу привідкрити для когось, можливо, таємницю, у нас конкурували і, можливо, досі конкурують дві країни за можливість проведення ось цих мирних самітів, які відбувалися в Швейцарії. Це ще й одна країна європейська, це Австрія. Ну, так само, і я думаю, що Угорщина і Туреччина десь будуть зараз конкурувати. Ну, подивимося на це. Кого, зрештою, так само обере і Путін ще? Кого обере Путін, а вони прямо будуть його питати? Ну, головне, що ми ж, да, ви правильно сказали, що ключове слово і завершальне за Україну. Нам ось це все не підходить. Ну. Справа в тому, що вимальовується просто, ми можемо констатувати зараз на цій стадії тільки тренд, який пішов, щоб шукати шляхи. Він пішов зараз, Росія пришвидшується, це ще треба вивчати і досліджувати, чому вони прискорюються. Зрозуміти істинні їхні наміри, чи вони не хочуть обманути, не грають, не ведуть якусь подвійну потрійну гру, власне кажучи, і справжні їхні наміри в цьому, бо зараз... Поки що важко зрозуміти. І тоді можна буде говорити, а Україна як продовжувала формувати нашу позицію, так вона і продовжується від глобального саміту миру і далі. Просто що для цього буде залучений посередник для комунікації з Росією, для обміну думками, для того, щоб меседжі відповідно доставлялись туди. Потім ми отримували ці меседжі, якісь від них у відповідь, і далі виходили з того, як ми будемо ці перемовини організовувати, на якому етапі буде запрошена Росія, які вона вимоги і умови має виконати, і так далі. Так, однозначно, так і будемо робити, але при цьому, щоб було все на наших умовах, нам треба що? Дозволити бити поглибше по території Російської Федерації. І сьогодні ми бачимо від Пентагону зранку заяву, що не змінюються їхні підхід і позиції. Водночас бачимо про те, що інші лунають від наших медіа повідомлення про те, що можуть від західних розширюватися ці дозволи, але якщо буде змінюватися ситуація на полі бою, в тому ж інтерв'ю для видання Bloomberg президент України Володимир Зеленський в свіженькому інтерв'ю каже, що ситуація на полі бою не катастрофічна, не тупікова, але якраз ось ці дозволи бити по РФ і дали б змогу змінити цю ситуацію. Ворог між тим тисне на Покровському напрямку, тисне біля Торецька і не припиняє свої атаки. Ну як же ж тут бути? Що має статися оце такого ще на полі бою, щоб нам розширили ці можливості? Справа в тому, що все чітко. Тут, до речі, позиція зараз Сполучених Штатів, вона послідовна була, тому що, знову ж таки, вони чітко сказали про те, що якщо ситуація буде змінюватися і Росія спробує, знову ж таки, розширити наступ і буде ситуація змінюватися на полі бою, вони дозволять. Грубо кажучи, якщо вони почнуть якісь наступальні дії ще на одному-двох напрямках на Харківщині, якщо буде сил, або на Сумщині, знову ж таки, повертаючись до цього. От, власне кажучи, позиція, яка є. Вона, в принципі, аргументація, чого нам дали право бити по Білгородській і Курській області, була і до цього така. Тобто Росія почала розширювати наступ, ескалація, загроза того, що міг обвалитися фронт. І, власне кажучи, тому нам дали право, ну, безпосередньо наносити удари по території Курської і Білгородської областей. Але не так, як би нам хотілося, тому що дійсно ми прагнемо, аби ці удари розширювались і аби мали змогу вдарити безпосередньо і по аеродромній мережі, і не тільки. Що мені зараз видається? Я думаю, що зараз іде підготовка, знову ж таки, до формування громадської думки і до того, щоб підштовхнути американським політикам і взагалі держави Заходу, можливо, під час саміту НАТО, можливо, на полях саміту НАТО чи після, ухвалити рішення про те, що Україна має право бити західною зброєю і далі вглиб території Росії. Ну, тобто воно так зараз все йде, і знову ж таки інтерв'ю президента України, публікації у медіа, які відбуваються, і все рухається начебто до того, що це має бути надано десь в найближчій перспективі, я сподіваюся.
ми теж будемо сподіватися. Та все, отак якийсь пазл зараз складається, вельми цікавий. Будемо його розшифровувати і не тільки. Ну що ж, Олександре, Новоросійська. Ждіть і будіть. Ось вони, власне кажучи, і дочекалися. Новоросійськ тепер теж never sleeps. Там було гучно. Цілу ніч строчили. І губернатор визнавав, каже, нікуди ні виходіть, ні знімайте, і не уїжджайте, каже. І набережні закривали. Росіянчики турбувалися. Кажуть, а на пляж уже можна? Понімаєте, що їх турбує? На пляж уже можна? Та на той світ скоро можна буде, тому що Росія відпрацьовує по своїх же ж своїми ж ППО. Ну що дістали? Куди тепер? До Чамчири, як я постійно питаю. В принципі, байдуже, коли вони будуть переганяти. Але насправді, чи зменшиться, Олександре, їхню ось таку зухвалість застосування калібрів, бо вони вже виводили їх, да, біля Новоросійська. А тепер бачу, що може прилетіти у відповідь. Ну і які наслідки цей початок матиме і тенденції до розширення, я певна? Ну, я можу сказати, що ми зараз спостерігаємо системну роботу. Ми про неї говорили, і воно все розвивається так, як має розвиватися. Тому що перше – це удари по об'єктах Криму. І ми бачимо, що зараз вже розширюється межі ударів. Це не тільки об'єкти ППО і радіолокаційні станції, станції там розвідки космічної, спостереження тощо. А це вже фактично і склади з боєприпасами, і військова частина, і так далі. Власне кажучи, це важливо. Друге, це логістика. Ми бачимо, що логічно йде перехід до логістики. Новоросійськ – це теж про логістику. Тому що зараз Новоросійськ виконує в тому числі і функції великої бази. Після того, як Росія зрозуміла, що в Севастополі небезпечно базувати свої кораблі, вони їх переміщують в великій мірі в Новоросійськ. І там, значить, Новоросійську виконують відповідні завдання, плюс використовують його як велику логістичну базу, великий логістичний хаб, який дає можливість там, скажімо, перебазовувати і до Криму, і не тільки. Плюс як ремонт. Крім того, можна сказати, що дійсно саме носії калібрів зараз розташовані в Новоросійську, вони там і завантажуються, вони там і озброюються. Тому з точки зору зменшення їхньої активності і знищення там, зокрема, і носіїв калібрів, це абсолютно так само правильні і важливі кроки, те, що ми спостерігаємо. Ну і загалом, видно, що російському флоту буде непросто, де вони не намагалися сховатися, і системна робота буде вестись. Як наслідок, ми маємо вийти на те, що можна назвати ізоляцією Кримського півострову, тому що якщо флоту буде все менше, з логістикою будуть виникати проблеми, Росія буде більше пропускати, будуть летіти ракети і дрони по їхніх військових частинах і базах. Очевидно, що для них, ну, утримувати Крим ставатиме все складніше і складніше. І це завжди буде спосіб тиску для нас, в тому числі для того, щоб писати певні пункти на ту переговорну позицію виписувати, яка має виходити саме з українських інтересів, а не з того, що там нам будуть писати в Кремлі. Да, однозначно. Вони будуть писати пости. Увага, ракетна опасність. Олександре, від душі дякую вам за цю розмову сьогодні і завжди. Побачимося ми з вами вже завтра, незмінно, традиційно. Дякую, що знаходите час і розбираєтесь в усьому, і нам допомагаєте теж деталі уяснити. Бережіть себе, до завтра. Дякую, до завтра. Олександр Мусієнко, керівник Центру військового природосліджень. Ім'я моє Ірина Узлова, з ним я і говорила. Друзі, дякую, що ви нас обираєте, дякую, що дивитеся, залишайте свої коментарі, я впевнена, що вам є що сказати. Такі, он знову, голуби миру налітають, давайте їм відповімо, куди їм поки полетіти, де похарчуватися і чим. Ну і, звісно, підписуйтеся, будь ласка, на YouTube Олександра, дуже легко знайти його в описі під цим відео. Мусієнко Channel, та й на загал на YouTube, точно не помилитися, там ще більше аналітики, ще більше роз'яснень, тож із цим вибором теж будете праві. І на YouTube Західнет підписуйтесь та 24-го. Раді вас бачити на всіх наших платформах. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.